від Каріни Романко. Прийшов найказковіший період, час зимових розваг, час чудес, час різдвяно-новорічних свят. Не вмієте складати гарні побажання родичам і друзям? Не біда, нехай за вас це зроблять фрукти. Записуйте! Даруєш манго – зичи щасливого життя, персик чи грушу – довголіття, абрикос – це символ жіночої краси, яблуко – здоров'я й миру, хочеш побажати любові – бери гранат, ананас та хурма – до удачі, а багатство в дім принесуть фрукти, про які цікавинки зібрала Ангеліна Мартинюк. Дивіться, буде смачно! Учені довели, що їхній запах заряджає оптимізмом. Психологи кажуть, навіть погляд на них поліпшує настрій, бо вони яскраві, ароматні і так схожі на сонце, якого взимку нам не вистачає. Та й кожна дитина знає, що вони пахнуть як новорічні свята, чи новорічні свята ними. Це мандарини. І саме про них розкаже вам кілька цікавинок Ангеліна Мартинюк. Мої щирі вітання! Ой-ой-ой! Мандарин – це плід багаторічної рослини, яку окультурили в Китаї. Спасибі цій країні за смаколик. Зазвичай на одному дереві росте з півтисячі помаранчиків. І достигають вони довго – до 8 місяців. Сімейство мандаринових дуже різноманітне. Існує понад 50 видів. Їх схречують з апельсинами, грейпфрутами, лимонами, а найніжніші фрукти ростуть в провінції Сацума. Вони настільки крихкі, що навіть з дерева їх знімають з гілочками, щоб не пом'яти. Чому яскраві плоди асоціюються з Новим роком? У стародавньому Китаї вони вважалися символом щастя, довголіття і достатку. Навіть знатних людей там називали мандаринами. Тому китайці, вирушаючи в гості, брали в подарунок пару дорогущих помаранчиків. А господарі, в свою чергу, також дарували візитерам два солодких фрукти. Так бажали багатства. У китайській мові навіть слово сполучення «пара мандаринів» дуже нагадує за звучанням слово, яке перекладається як «золото». А в Україні чому пахучі помаранчики є символом нинішніх свят? Бо колись мандарини дозрівали на початку зими, лише тоді їх привозили до нас із теплих країн. Тому саме цей фрукт став тим, що дарує новорічний настрій. Ням-ням! Мандарини не лише смачненькі, але суперкорисні. Там і кальцій, і фосфор, і магній, і калій, залізо і аскорбінова кислота. Вітамін С. Три плоди на день захистять від хвороб, підвищать імунітет, зміцнять зір і продовжать життя. Але не перестарайтеся із солодким лікуванням, бо алергії свята не прикрашає. І наостанок у китайській філософії, що слово 8 є священним. Тому якщо викласти на тарілку 8 мандаринів у вигляді кола, то ваш достаток
святок буде нескінченним. Цього у прийдешньому 2021-му і бажає імені Міксикам Ангеліна Мартинюк, Джуні Квай. Септо з китайської на все добре!